До Вінниці з навчальним візитом прибули радники центрів розвитку місцевого самоврядування з усіх регіонів України. Головна мета триденного перебування – вивчення досвіду Вінниччини як в економічному, так і соціокультурному планах. Першого дня делегація у складі 26 осіб познайомилися з прикладами облаштування скверів, парків та зон відпочинку. Можна за рік змінити життя на краще. І це теж повинні розуміти всі, в тому числі ті, які критикують реформи. Тобто за рік зробити життя кращим важко. Але маленькими кроками ми помаленьку будемо це робити. І це показують, в тому числі, досвід Вінниці. Громади хочуть змінюватися, хочуть впроваджувати новаторські підходи, в тому числі в економічному розвитку, але не знають, як, що робити, що починати. І ось саме такі заходи, вони дуже важливі, оскільки дають можливість обмінятися досвідом. По-перше, кожен радник між собою комунікує, по-друге, подивитися, що вже впроваджено, наприклад, в Вінниці, і не треба придумувати колесо там, де воно вже давно придумано. Учасники також побувають в об'єднаних громадах Барського та Жмеринського районів, а також вивчать досвід Якушинецької ОТГ, як приклад розвитку об'єднаної громади в умовах домінування Вінниці як потужного економічного центру.